Маркетинг і брендинг території, будь-то країна, або регіон, або місто – це комплексний, складний і довготривалий процес. І ще у далекому 2012 році розроблявся якір серце як туристичний символ міста Одеси. І це була робота, яка була замовлена Асоціацією туризму Одеси для того, щоб просувати місто. І це була своєрідна реакція на відсутність нормального, адекватного, сучасного символу міста, який міг би застосовуватися для рекламних матеріалів, для представлення Одеси на міжнародних виставках, для розробки промоційних буклетів, брошур і інших комунікаційних матеріалів. На той час, у 2012 році, коли Україна приймала чемпіонат Європи з футболу, багато міст, які були приймаючими містами, вже мали свою айдентику, а Одеса, на жаль, її не мала. І так як, починаючи з 2008 року, точно вже йшла дискусія, яким саме має бути туристичний символ Одеси, і вона нічим не закінчувалась, то Асоціація туризму Одеси з представниками бізнесу, туристичного бізнесу, креативного сектору Одеси, вони зробили альтернативний конкурс, на якому обирали різні роботи. Їх було дуже багато. На жаль, конкурс в той час не закінчився якимось результатом, і Асоціація туризму Одеси замовила цей логотип і гайдлайн. Це навіть не був такий комплексний брендбук, це був гайдлайн з конкретною ціллю розробка логотипу, фірмових шрифтів і декількох базових елементів фірмового стилю, який весь цей час і використовувався в якості туристичного символу. Так сталося, що за всі ці роки він, можна сказати, пройшов всі етапи визнання різними верствами населення, представниками бізнесу, місцевих жителів, органами влади, і став використовуватись в багатьох нетуристичних навіть напрямках. Сьогодні можна зустріти цей символ як на вулицях нашого міста, так і в продуктах різних компаній, в меню ресторанів, в символіці різних заходів культурних, спортивних, ділових і так далі. Можна сказати, що символ «Якір серця» – це і цей бренд один з кращих прикладів, коли логотип і його елементи стали настільки гармонійно інтегрованими в простір міста, що нема сьогодні ні на пострадянському прикладі, ні в багатьох інших країнах таких комплексних рішень, які б були так інтегровані в повсякденне життя. Так як вже було вкладено багато часу, зусиль, грошей в промоцію «Якіра серця», то робити нову ідентику – це з економічної точки зору точно складний довготривалий процес. Ну, я особисто не дуже впевнений, що воно може бути успішним, особливо якщо ми говоримо про довготривалу перспективу. Туристичний символ, який спочатку був розроблений як графічний елемент дизайну, також був розроблений як бронзова скульптура. Це був скульптор Олег Черноіванов, наш київський скульптор, який створив цю скульптуру, і вона була встановлена на центральній вулиці Лонжеронівській біля мерії оперного театру як символ нашого міста. Це стало однією з головних
головних таких пам'яток, арт-об'єктів в нашому місті, з яким люблять фотографуватися і одесити, і гості нашого міста. Пізніше ця традиція відкривати бронзові скульптури поширилась також і на наші міста-побратими. Перший такий якір серця був подарований містом Одеси своєму місту-побратиму Ларнаці на Кіпрі. Потім відкрили другий якір серця в Марселі. Сьогодні він встановлений на центральній площі прямо біля мерії Марселю. Потім в Генуї був відкритий такий якір серця, в Регенсбурзі. П'яте була встановлена в Клайпіді в Литві. І також запланований, вже була подарована символічна табличка місто Йокогама. І наступний має бути в Майамі. Ідея дарувати такі бронзові скульптури була підтримана і депутатами міста, і багатьма підприємцями, нашими бізнес-партнерами, які хочуть встановити такі символи Одеси в різних містах. І взагалі ідея була відкрити якоря серця у всіх країнах ООН. Тому ця ідея красива і символічна, і вона допомагає промоції нашого міста у всьому світі. Тепер стосовно того, чи має зв'язок Артемій Лебедєв з нашим символом якір серця, символом Одеси. Треба зазначити, що у 2012 році дійсно ця символіка була замовлена в студії Артемія Лебедєва. Але студія – це велика структура, яка до недавнього часу мала свій офіс в Україні, в Києві, і дуже багато зробила проєктів для багатьох гучних імен в нашій країні, які і до сьогоднішнього дня користуються цим дизайном. В студії були певні працівники, які працювали над цим нашим замовленням, але то був швидкий дизайн, який був прийнятий містом, і з 2012 року студія ніколи не мала нічого спільного з просуванням і розвитком цього символу в Одесі. Всі дизайни, які розроблялися на основі цього символу, розроблялися одеськими студіями дизайну, маркетологами, бізнес-спільнотою і ніколи не мали нічого спільного з студією Артемія Лебедєва, яка сьогодні викликає багато питань. І інвестиції в розвиток цього логотипу були суто одеські, міські і одеського бізнесу і одеської влади. Що стосується прав інтелектуальної власності, в 2012 році торгівельна марка з цим символом була зареєстрована на асоціацію туризм Одеси, яку я очолював, і також половина прав була передана комунальному підприємству «Туристичний інформаційний центр» для того, щоб просто зафіксувати цю торгівельну марку, тому що ми знаємо, що в Україні дуже часто навіть відомі бренди реєструються якимись особами, і потім на цьому ведеться спекуляція різними людьми, які хочуть зареєструвати за собою якісь великі бренди. Для того, щоб це не відбулося, відповідно до нашого законодавства, права на торгівельну марку були зареєстровані, але ніколи, жодного разу заперечувалось і навіть навпаки стимулювалося використання цього логотипу. Він ніколи не був комерційним. Будь-хто з жителів Одеси, з бізнесу Одеси міг використовувати його в будь-яких некомерційних або комерційних цілях. Саме це і було
запорукою того, що символ так швидко і так гарно був поширений і використовувався всіма людьми. На сьогоднішній день строк дії цього свідоцтва вже був завершений ще в червні 2022 року. І просто на період воєнного часу в реєстрі це не відображено, але строк дії свідоцтв на торгівельні знаки, він завершується через 10 років і має бути продовжений. На сьогоднішній день всі права офіційно є у міста Одеси, у комунального підприємства «Туристичний інформаційний центр», який підпорядковується Департаменту культури, міжнародного співробітництва і євроінтеграції Одеської міської ради. В майбутньому, так як пройшов вже певний час, символ Одеси і основні елементи, такі як шрифти, патерни, різні каліграфічні композиції, вони будуть трохи оновлені. Сама форма якіра серця також буде оновлена, тому що вона вже потребує деяких змін. Але змінювати кардинально на щось нове з точки зору економічної, з точки зору логічної, це не дуже правильно, тому що вже зроблено дуже багато, і люди, які не знають і не асоціюють, а їх критична більшість, звичайно, що вони ніяким чином якір серця не асоціюють із студією, яка його колись розробляла.